Доброго здоров'ячка, хунту та хунтубери. Ми з України. Сьогоднішній ролик не тільки про подяку та звіт по ваших донатах, про те, як вони витрачаються, що купується і куди і звідки йде. Я давно хотів прокоментувати те, що відбувається з каналом і навколо нього, тому сьогодні і про це також. Мені здається, це взагалі найважливіше зараз. Як ми всі згуртувалися, як ми дихаємо всією планетою в одному ритмі і як в одному ритмі ллються наші голоси. Почну з наболілого, а фоном уже показую ваші коментарі з-під донатів та фотозвіт від діда і не тільки. Бусик знайдений, здається. Ми чекаємо на інвойс від продавана з Німеччини. Загалом класно живуть бюргери. Ні, серйозно. Стабільність, вихідні, прості радості життя. У вихідні не дозовешся нікого, та й у будні теж треба постаратися. Розмова з продаваном відбулася у п'ятницю. Машина у продажу вже тиждень мінімум, здавалося б. Скільки хвилин треба витратити на оформлення інвойсу, рахунку фактури? 3, 5, 10? Ха! Вихідний. Всім чекати початку робочого тижня. Ми продаватимемо буса стільки, скільки захочемо, з паузами на гриль і морько. Нам поспішати нікуди, а ви, якщо поспішаєте, поспішайте якось спокійніше. Поки не забув, знову попрошу ще ось про що вас. Переглядайте рекламу на каналі, будь ласка, якщо вона є. Тому що це також допомога. Зараз монетизацію часто рубають, особливо раптом взялися чомусь за канал 24 UA. Тому доходу від реклами зовсім мало, а якщо ви її ще не переглядаєте, просто завал. Там всього потрібно до 45 секунд подивитися, паралельно можна комент написати або ще що зробити. Вам це не складає великого навантаження, а каналу від того додаткова копійка до копійки та переможемо. І ще, слухайте. Я розумію, що емоції часто розпирають, але невже ми, як і той підвид від сусідів, не можемо обійтися без матюча? Очі вивертаються, читаючи коменти. А крім того, YouTube ховає ролики в безпечний режим, якщо в них багато коментів з відвертою лайкою. Ми ж цивілізовані люди, навіщо нам цей треш довкола? Я, до речі, починаю розуміти, чому Московія з таким задоволенням знущається з Європи. Все в них спокійно, розмірено, смачно, не те, що в нас. Дзвінок тебе не будить, а підриває. Ти не розумієш нічого, але відповідаєш щось у слухавку, читаєш повідомлення, відповідаєш, відправляєш, приймаєш, вирішуєш, погоджуєш, і все це без пауз у потоці сирен та постійного булькання нових та нових повідомлень. І йдуть друзі, приходять вороги. Ти без зупинки все це намагаєшся розрулити 9-й рік і не знаєш, коли буде відпустка і чи буде вона в тебе ще колись взагалі. Тим не менш, наші люди, які раптом знайшлися по всій планеті, це щось. Польща, Німеччина, Італія, Румунія, Чехія, Великобританія, Америка, Австрія, Швеція, Швейцарія, Канада. Донати приходять із усієї планети. Я не втомлююсь кланятися до землі всім донаторам, усім, хто наближає нашу спільну тепер перемогу вільних людей, вільного світу над невідомо ким. Нам цей підвид двоногих ще тільки слід вивчати. Сьогодні відправив дідові 100 тисяч, до речі. Рівно 100 тисяч. Дід чекає на велике відвантаження з Польщі. Наш польський фонд Аліни Савельєвої отримав дороге та сучасне медичне обладнання з Німеччини. Це обладнання призначене для лікарень Павлограда, для біженців, поранених та мешканців міста та сусідніх районів. Також до транспортування готові лікарняні ліжка, інвалідні візки, милиці, понад 10 тонн гуманітарної допомоги для воїнів. Завдяки геовідлуння та особисто діду знайшлася безкоштовна вантажівка та водій, але все це треба чимось заправити, нагодувати та довести. Щоб перевести обладнання з міста Глівіце до Павлограда, потрібна солярка на кругленьку суму. Дід з Аліною оголосили збір на солярку, але тут намалювалася банка, в яку ви ретельно пересилали донати весь цей час, а я їх там збирав на будь-яку корисну справу, паралельно з відкладанням грошей на бусика. Нехай цією справою стане заправка фури з величезним вантажем із Польщі для України. Коротше, 100 тисяч відправили на сьогодні. Але це не все. За минулі кілька тижнів дід зробив декілька відправок на нуль і переправив кілька ваших посилок. Рації отримані та відправлені, лопати для саперів отримані та відправлені. Піч приїхала сьогодні, одна діду, одна до Києва, поїде на Чернігів разом із бусиком. Приїхали турнікети, Китай, але для Бундесверу, не залі, тобто з якістю проблем немає. На сьогоднішній день дідом, за ваші в тому числі донати, куплено вже 27 автомобілів. Ви уявляєте собі цей рій машин? 27 штук! Ці ж автомобілі живі не всі зараз. Деякі закінчили свій земний шлях зовсім, деякі ще побігають, але їм потрібний ремонт та відновлення. На все це постійно, а не раз від разу потрібні гроші. Отже, всі ваші донати потрібні завжди.
Коли грошей на рахунках не вистачає, їх доводиться позичати та віддавати, але потреби закривати треба. 2 машини були куплені буквально ось-ось, за зовсім невеликі гроші, бо треба було хоч щось прямо зараз, що здатне пересуватися своїм ходом і на солярці, бо з бензом на нулі все гірше і гірше. Декілька відправок було зроблено майже в повній тиші, без пилу та шуму. 5 тепловізорів середньою вартістю кожен близько 65 тисяч гривень. Дальність видимості 1200 метрів. Кілометр 200 метрів нічного степу переглядають ці штуки, уявляєте? Це безпека та контроль, який нашим хлопцям забезпечили ви. Це ви їх прикриваєте, розумієте? На черзі потреба ще в 5 тепловізорах. Потрібні постійно і скрізь. Машини теж потрібні постійно. І ремонт цих машин і заправка. І все це зазвичай раптово і на позавчора. Тому запас донатів в банці кишеню взагалі не тягне. А ще хлопцям потрібні пташки. Пташки – це просто повітря в наших реаліях. І все це купуватиметься і вирушатиме на нуль, як тільки буде для цього можливість. Медикаменти, їжа, солярка, вода, труси, кава, чай – все це потрібно постійно та у неймовірних кількостях. І наприкінці ще про людей з світу. З Мариною ми познайомилися завдяки її небайдужості. Дізнавшись, що гуманітарка пиляється і не доходить до адрес призначення, вона підняла кіпіш. Пенс її в цьому починанні підтримав, і пару слів у своєму зверненні вона про це скаже сама. Я ж хочу констатувати, її ініціатива реалізовується, перша партія душів вже отримана дідом, а щоб ви розуміли просто об'єми потреб, у діда під шефством знаходиться кілька тисяч чоловік. Марино, дякую від усієї моєї пенсівської душі. Тиждень тому українці збирали кошти на народний байрактар, і весь світ дивувався нашій об'єднаності навколо однієї ідеї. Сьогодні я хочу запропонувати всім нам об'єднатися навколо іншого. Так як в Україні неймовірна спека, а наші військовослужбовці, наші захисники не мають змогу в польових умовах прийняти душ, помитися, елементарно інколи не вистачає води. І наскільки ми з ними спілкувалися, добре, якщо є вологі серветки. В Україні зараз є такі дерматологічні губка, це сухий душ для військових. І ми зараз запроваджуємо акцію «Подаруй душ для військовослужбовців». «Подаруй душ для нашого захисника». Вартість цього одного душа 22 гривні. Це на сьогоднішній день це менше, ніж одна кава чи один хліб. За $2 ми зможемо купити 3 губки. Тобто кожен може для себе зробити якийсь пріоритет, поставити, випити 1 чашечку кави чи купити, подарувати душ для наших військових. Цією акцією ми маємо на меті забезпечити всіх військових на всіх позиціях. Тобто не буде вибору одна бригада, інша, третя, не знаю яка. Всі будуть забезпечені одинаково. Слава Україні, слава нашим захисникам. І наостанок я хочу всім повідомити, всі, хто бачив моє відео по розкраданню гуманітарної допомоги, справа тільки розслідується, тільки будуть якісь новини, всі повідомлять обов'язково. Дякую всім за підтримку, дякую, що ви з нами. Дуже щиро сподіваюся, що всі долучаться до цієї акції. Це невеликі кошти, це 22 гривні. 22 гривні, і кожен військовий зможе кожного вечора прийняти душ. Дякую всім. Слава Україні! Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат на перемогу, посилання в першому коменті. Зробіть репост, звісно, підпишіться, тиснувши червону пімпочку, щоб стала сіренькою. Потім дзвоника, виберіть усі нагадування, не вішайте носа, і буде нам перемога.